У Домі печалі попрощались із захисником України Дмитром Петровим. З Дому печалі траурна колона прямує на Миколинецьке кладовище. На Алеї Героїв над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Майор міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Володимир Бурущак вручає грамоту пошани і скорботи мамі загиблого воїна. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимир Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Попрощатись із воїном прийшли його рідні, колеги та друзі. Ми його пам'ятаємо, дуже добру, порядну людину. Він спокійний, справедливий, дуже простий, відданий своїй родині, Тернополю, Україні. Дуже жаль, велика втрата для нас. І всі однокласники, всі, хто за кордоном, всі ми його пам'ятати будемо завжди і любити. Троюрідна сестра Дмитра Світлана Шавиріна розповіла, яким був її брат. Дуже позитивна він людина був, дуже. Він ніколи ні на що не скаржився. Він навпаки заспокоював тут нас, щоб ми не переживали, все буде добре. Ти був досвідченим кулеметником, про тебе тепло відзивалися твої побратими. Спи спокійно, братику. Військовослужбовець Назар разом із Дмитром служили в одному батальйоні. Ми з ним часто спілкувалися. Він був дуже відважним воїном, дуже хоробрим. Він завжди казав, я піду, тільки щоб не йшли молоді хлопці, їм ще жити і жити. У Дмитра Петрова залишилась мама та сестра. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.